Вітаю присутніх! Вітаю кожного і кожну! Україну та ВОЗ пов'язують роки плідних стосунків. Останні роки ми переживаємо страшну пандемію. Здавалося, що нічого більш моторошного бути не може. Але виявилося – може. Розв'язана Росією війна показала жахи, яких ми не могли уявити. ВОЗ покликана захищати найголовніші права людини – на життя та здоров'я. Зараз вони обидва порушені в Україні. Ніхто з українців, ані дорослий, ані дитина, не може бути певним, що прокинеться завтра, що ракета не прилетить у його дім. Лікар не може бути певен, чи не розбомблять його швидку дорогою до пацієнта. Сьогодні тут міністри охорони здоров'я різних країн. Це особливо важливо тому, що життя та здоров'я українців ми тепер не можемо забезпечити лише своїми силами. І ваші країни приходять нам на допомогу. Битви скінчаться. Кожен переміщений українець повернеться. Кожна сім'я воз'єднається, а рани загоїться. Зруйновані школи, дитячі будинки та лікарні в Україні відбудують. Але наслідки цієї війни, на жаль, залишаться на роки і десятиліття. Це треба розуміти вже зараз. Тож, іще одне завдання, яке вже постало перед нами, це битва за ментальне здоров'я наших людей. Після того, що пережили українці в окупації, на фронті, у бомбосховищах, під обстрілами, на чужині, вони потребують реабілітації так само, як і поранені фізично. Я можу наводити багато страшних прикладів, але наведу той, що демонструє масштаби явища. Всі 3 місяці війни у харківському метро переховуються люди. Не просто переховуються, вони там живуть. Із дітьми та домашніми улюбленцями. Бо всі ці місяці Харків під обстрілами. І ось зараз, коли метро вперше за час війни має запрацювати, з'ясувалося, що є сотні людей, які жодного разу не піднімалися на поверхню весь цей час. І тепер вони психологічно не можуть змусити себе піднятися. Можливо, це можна назвати синдромом бомбосховища. Може, в експертів ВОЗ вже є назви для цього відчуття. Але важливо зрозуміти, що так почувається дуже багато українців. Україна – одна з небагатьох країн світу, яка була обрана для глобальної спеціальної ініціативи ВОЗ із психічного здоров'я. Саме зараз мій офіс разом із представниками українського уряду у співпраці з нашими громадянським суспільством та міжнародними партнерами запускає загальнонаціональну ініціативу щодо зміцнення психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. І ми хочемо робити це разом з вами, беручи за основу ваш найкращий досвід. Ми розраховуємо на вашу експертну підтримку, щоб побудувати справді унікальну і найкращу психологічну службу допомоги в світі. Так, маємо саме таку амбіцію. І маємо амбіцію зробити це швидко, щоб разом з перемогою у війні ми здобули ще й цю перемогу над горем, шоком та стресом наших громадян. Мій чоловік якось сказав, президент не може змінити країну сам. Але що він може зробити? Він може подати приклад. Я сподіваюся, що Україна подасть сьогодні приклад для посилення глобальної підтримки психічного здоров'я та психосоціального благополуччя тих, хто пережив війну. Так, війна – це трагедія. Але ми маємо знайти можливість творити добро навіть серед жахіть війни. Використаємо цей період як можливість інтегрувати психологічну підтримку в усі сфери нашого мирного життя. Сподіваюся на вашу підтримку. Давайте здобудемо цю перемогу разом.